сказав, що стане по диплому, можемо познайомитися з договором. Так, я ще не спілкую. Ваше прізвище? Бондарук, так. Добре, одну хвилиночку, тому що... Я там усім перезнаю. Данечка, ще не так. Так, дякую. Я прошу, що зараз трішки зайняті, він ще наголосив, що були усні слова, які Миколай Євсевич були підтверджені письмовим дорученням, ми тоді підготуємося і зможемо дати всю потрібну вам інформацію. Почекайте. Так. Ми можемо зустрітися з керівництвом Госпиталю. Є член виконкому, вищих депутатів. Ви вам можете прийти. Але колеги з нами. Ні, зараз. Почекайте, будь ласка. Ви можете прийти двоє, член виконкому. Там, якщо сказати, ви показуєте член виконкому, ви надаєте кому, вже не кажете. З його слів стало відомо, що він з тим договором взагалі не ознайомий. Він не знає, які там... Про що навіть тому договорі ведеться. Він відмовився надати цей договір для ознайомлення. Мотивація чому його була того? Та, що це якби не є публічна інформація. Так, що це, що друга сторона договору нібито письмово заперечена проти його оприлюднення. Вони ніби на це посилаються. Крім того, ми пропонували пану Порощію спуститися вниз та відповідь важливим журналістам, тому що ви ж пішли теж з нами. Щодо того, чому така позиція і чи він знає про публічну обіцянку Миколи Ярославича, він відмовився виступати журналістами. Я направляв запит на отримання інформації, мені дали відписку. Це договір, який був укладений з державним комунальним підприємством «Лостепло» і західною теплогенеруючою компанією. Теплогенеруюча група. Це питання, по якій ціні продається газ, по якій ціні виставляються тарифи для пересічних споживачів. Відповідно, ціна роботи цієї приватної котельні впливає на ціну для всього міста, і в тому числі для комунальних котелів. Тут є безпосередній вплив на те, що робиться в місті. І цей договір ховається. Вже по три місяці. Я підрозділ того, що там газу використовують надзвичайно дуже багато для виробництва цієї гігакалорії. Тобто газу такі... дають більше, ніж потрібно? Так, так. І... По якій ціні, то які не ціні? Алло. Микола Ярославович, це Олег Бондарук турбує. Щойно був, зустрічався з Юрієм. Добре, дякую. Буду чекати на вході. Сказали, що добре, на 10-ту годину можемо знайомитися з домом. Ви коментували, чи журналістам дозволять бути присутнім? Ні. Виключно тільки одному мені, члену міського нашого комітету. Не знаю чому. Помічнику депутата не дозволили. Депутатам також не дозволили, міською радою, помічникам також не дозволили. 10-та година, плюс тепло. Йду ознайомлюся з договором. Добре. А пресу ви не впускаєте, ні? Мене зобов'язали, сказали, що нададуть договір для ознайомлення, копію, яку я зможу звірити з оригіналом. Але перед ознайомленням я повинен був підписати зобов'язання, в якому беру на себе зобов'язання не розголошувати ту інформацію, яка зазначена в договорі. То ти підписався, так? Ні. Тобто вони кажуть, що цей договір є комерційною таємницею, повністю весь договір. Ну, напевно, да, можливо. А у відповіді на твій запит вони це говорили? Написали? Ні. Чи директор може дати коментар для преси? А на підставі чого нас не впускають зараз в комунальне підприємство? Взагалі вчора не пускали і сьогодні? Ну, але як мені запитатись, коли він відмовляється давати коментар?